Буття, глава 26. І настав був голод у краю, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових, і пішов Ісак до Авімелеха, царя Филистимського, до Герару. І явився йому Господь і сказав: «Не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі. Оселися хвилево в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі. І я виконаю присягу, що неї поклявся був Авраамові, батьку твоєму. І розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі. І поблагословляться в потомстві твоїм усі народи землі, через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови і закони мої». І осів Ісак у Герарі, і питалися люди тієї місцевості про жінку його, а він відказав: «Вона сестра моя», бо боявся сказати: «Вона жінка моя», щоб не вбили мене люди тієї місцевості через Ревеку, бо вродлива з обличчя вона. І сталося, коли він там довго жив, і дивився Авімелех, цар Филистимський, через вікно, та й побачив, ось Ісак забавляється з Ревекою, жінкою своєю. І покликав Авімелех Ісака та й сказав: «Тож оце вона жінка твоя, а як ти сказав був, вона сестра моя?» Ісак же йому відповів: «Бо сказав, щоб не вмерти мені через неї». І сказав Авімелех: «Що ж то нам учинив ти? Один із народу був мало не ліг із твоєю жінкою, і ти гріх би спровадив на нас». І наказав Авімелех усьому народові, говорячи: «Хто доторкнеться цього чоловіка та жінки його, той певно буде забитий». І посіяв Ісак у землі тій, і зібрав того року стократно. І Господь поблагословив був його, і забагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. І була в нього отара овець та кіз, і череда товару, і багато рабів, і заздрили йому филистимляни. І всі криниці, що їх повикопували в раби батька його, за днів батька його Авраама, филистимляни позатикали і понаповнювали їх землею. І сказав Авімелех Ісакові: «Іди ти від нас, бо зробився ти значно сильніший за нас». І пішов Ісак звідти, і в долині Герару розтаборився та й осів там. І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, а позатикали були їх филистимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм імення, як імення, що батько його був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаковими, кажучи: «Це наша вода», і він назвав ім'я для тієї криниці Есек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї, і він назвав для неї ім'я Ситна. І він пересунувся звідти і викопав іншу криницю, і не сварились за неї, і він назвав для неї ім'я Реховот, і сказав: «Тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножимось». А звідти піднявся він до Бершеви, і явився йому Господь тієї ночі і сказав: «Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою. І поблагословлю я тебе, і розмножу нащадків твоїх ради Авраама, мого раба». І він збудував там жертівника, і покликав Господнє ймення, і поставив він там намета свого, а раби Ісакові криницю там викопали. І прийшов до нього з Герару Авімелех і Ахуззат, товариш його, і Піхол, головний начальник війська його, і сказав їм Ісак: «Чого ви до мене прийшли? Ви ж зненавиділи мене і вислали мене від себе». А ті відказали: «Ми бачимо справді, що з тобою Господь, і ми сказали: нехай буде клятва поміж нами і поміж тобою, і складімо умову з тобою, що не вчиниш нам злого, як і ми не торкнулись до тебе, і як ми робили з тобою тільки добро, і тебе відіслали з миром. Ти тепер благословенний від Господа». І він учинив для них гостину, і вони їли й пили, а рано вони повставали і присягли один одному, і відіслав їх Ісак, і вони пішли від нього з миром. І сталося того дня, і прийшли Ісакові раби, і розказали йому про криницю, яку вони викопали, і сказали йому: «Ми воду знайшли». І він назвав її Шива, чому ймення міста того Бершева, аж до сьогоднішнього дня. І був Ісав віку 40 літ, і взяв жінку Єгудиту, дочку хітиянина Бері, і Басмату, дочку хітиянина Елона. І вони стали гіркотою духа для Ісака і Ревеки,